Наразі в обласному центрі близько 200 громадських зупинок. Половину з них потребують зміни, каже заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Планують робити це з наступного року, бо всі видатки цьогоріч зупинені. Хмельничанка Євгенія часто користується громадським транспортом та каже, не проти облаштування нових зупинок. Таку от треба поновити, щоб можна було дійсно подивитися на табло і не чекати 10-15 хвилин. Треба, щоб була сучасна зупинка, щоб було місце для інваліда, для пристарілих, десь присісти, погода, не погода, щоб було місце. У мікрорайоні, де живе жінка, говорить, є оновлені зупинки, але не усі. Там зараз нові поставили, але не кругом. Ми живемо в районі Селістри, на проспекту Миру. Там, от де проспект, там нова зупинка, гарна, але тільки не завжди це табло працює, чомусь його відключають. А так по проспекту треба ще міняти зупинки, переходити вже більше на сучасний, сучасний лад. Місце, накриття є, все нормально, мене все влаштовує. Жителька обласного центру Христина розповідає, чого, на її думку, не вистачає на громадських зупинках. Було б краще, щоб в нас було більше лавочок на зупинках, табло, що було обов'язково, і побільше смітників. Затвердити архетипи нових зупинок планують на засіданні виконавчого комітету, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Це стосується двох типів зупинок. Одна з торгівельним павільйоном, інша без торгівельного павільйону. В центральній частині міста це лише ми дозволяємо без торгівельних павільйонів. А торгівельні павільйони зупинка можуть розміщуватися, можуть отримувати дозволи лише в мікрорайонах, де є доцільність і необхідність саме такого торгівельного павільйону. Усі наступні зупинки, які отримують дозвіл на встановлення, говорить чиновник, будуть виглядати однаково. Серед вимог – це гартоване скло. Якщо ми говоримо про зупинку без торгівельного павільйону, це тактильна плитка, яка має бути розміщена біля зупинки. Це моменти з огородженням, це моменти з наявністю Wi-Fi, з дошкою для оголошення. І на тих зупинках, де є великий пасажиропотік, необхідно встановлювати табло, яке показує графік руху транспортних засобів. Що стосується торгівельного павільйону, аналогічні вимоги, але там ще прописується максимальна кількість квадратних метрів для того чи іншого павільйону. За словами Миколи Ваврищука, якщо зупинка без торгівельного павільйону, облаштування нової здійснюють за кошти міського бюджету. Якщо зупинка з торгівельним павільйоном, підприємець робить внесок для міста у форматі зупинки, а собі облаштовують торгівельний павільйон. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.